Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина. І спершу коротко про головне. В одній із волинських шкіл – спалах коронавірусу. У місті на Волині світло на вулицях не вимикатимуть цілу ніч. За місяць – 3 автівки на передову. Не ігнорувати повітряну тривогу у ці дні закликає голова Миколаївської ОВА Віталій Кім. За його словами, росіяни технічно готові до завдання удару ще з п'ятниці. Проте завдяки певним діям Збройних сил та розвідки вони переносяться, але все одно готуються, дорозвідують, змінюють тактику, роблять фейкові атаки і таке інше. Вночі росіяни обстріляли Донеччину, поцілили в частину ДСНС у Святогірську. За попередньою інформацією, один рятувальник загинув, ще четверо поранені. Це усвідомлений і цинічний удар не по військовим, а по тим, хто допомагає виживати цивільним навіть під час активних бойових дій. Росіяни знову обстріляли Херсон. Унаслідок обстрілу сталося руйнування приватного житлового будинку. Є потерпіла, також відомо про загиблу людину. Цієї ночі ворог тричі бив по Нікополю з важкої артилерії. Минулося, на щастя, без постраждалих, але є руйнування. У місті пошкоджений готель, приватні будинки, господарська споруда та авто, обірвані лінії електропередач. Вранці росіяни атакували Куп'янськ, зруйновані житлові будинки, пошкоджена будівля дитсадка. Під удар потрапив і міський парк відпочинку. На жаль, загинув цивільний чоловік. Хочу завершити позитивом. Майже 150 тисяч. Саме стільки російських військових вже знищили наші Збройні Сили України. Лише за минулу добу до пекла докинули ще понад 500 ворогів. Металобрухтом стали 3 танки, 9 бойових броньованих машин та ще багато всілякої техніки окупантів. У Краснодарському краї Російської Федерації горів нафтозавод, люди чули бавовну. Уночі в місті Туапсе сталися вибухи із подальшою пожежею на нафтозаводі Роснефті. Адміністрація стверджує, що нафтові резервуари не зачеплені. Розливу нафтопродуктів і постраждалих немає. У російських ЗМІ звучить інформація, що нафтозавод атакували 2 безпілотники. Пошкоджено будівлю бойлерної поруч із нафтосховищем. Постраждала система теплопостачання їдальні. Після вибуху залишилися 2 вирви глибиною 1,5 метра. У російському Санкт-Петербурзі закрили 200 квадратних кілометрів повітряного простору, а місцевий аеропорт Пулково перестав приймати літаки. Ба більше, у небо над містом підняли винищувачі. Все це сталося після того, як над містом помітили непізнаний літаючий об'єкт. Утім, у Міністерстві оборони Росії придумали тому інше пояснення. Там заявили, що нібито були тренування Міноборони зі взаємодії з цивільними органами управління повітряним рухом. 3 автівки на передову. І це лише за місяць. Саме стільки рівненські атомники змогли купити за кошти, якими складаються її зарплати. Проте, хто допомагає їм із пошуком машин, кому відправляють і що отримують у вдячність – дивіться у сюжеті. 3% від заробітної плати на потреби захисників щомісяця спрямовують працівники Рівненської ЕС у межах патріотичної акції «Я допомагаю ЗСУ». Ключі від автівки, придбаної за ці кошти, атомники вручили військовослужбовцю одного з бойових підрозділів. Те, що ми можемо, передаємо Збройним силам, а воно забезпечує, захищає життя наших воїнів і наближає нам перемогу. Дякую, Павло Іванович. Хочу подякувати вам від нашого командування. Дуже вдячні вам, дуже вдячні всьому колективу Ровенської АЕС за допомогу. Це надасть нам стимул ще більше обороняти нашу країну. Генеральний директор Рівненської АЕС Павло Ковтонюк подякував колективу станції за невтомну допомогу нашим Збройним силам та зауважив, яку титанічну роботу нині виконують волонтери. Це третя автівка, придбана у лютому. Інші вже у гарячих точках. А прапор з передової – подарунок від вояків. Дякували всім працівникам Рівненської атомної електростанції за те, що зміцнюють Збройні сили України і долучаються. І наближають тим самим нашу перемогу.
Бойовий прапор доповнить експозицію стягів, розміщених на центральній прохідній. Більше долучатися до допомоги Збройним силам України, тому що в цьому наша перемога. Олексій з чотирилапим побратимом невдовзі вирушить на позиції. У нас виходить артилерія, у нас батарея, розміщення дуже на великому розстоянні. І нам між ними їздити до них, це дуже важко. Транспорту нам дуже не вистачає. Автівку для українських захисників волонтерам допоміг придбати наш земляк, який мешкає у Німеччині. 15 років я прожив тут і мене сюди тягне. Вже це моя 15-та машина для наших хлопців, для перемоги. Ви тримаєтеся з вашими волонтерами? Так, з Романом Бойко. Він мені замовляє, і я там шукаю і приганяю їх. Дуже бійці, дуже, як вам сказати, приймають це до душі, дуже, воно їм по їхнім очам видно, що вони дуже довольні, що про них дбають, що про них не забувають, і завжди їм будемо допомагати. В одній з волинських шкіл спалах коронавірусу. Ще на початку лютого, коли учні повернулися на навчання після канікул, у закладі виявили 5 хворих. Епідеміологи обстежили у закладі 150 дітей та дорослих, які контактували із недужими. Методом ПЛР виявили ще понад 20 хворих. Перебіг недуги, кажуть, у Волинському центрі контролю та профілактики хвороб легкий. Щодо ситуації в області, то за минулий тиждень 60 людей потрапили до лікарень із діагнозом COVID-19. Загалом виявили більше 300 хворих. Зауважу, що така ж кількість волинян минулого тижня вирішила вакцинуватися від коронавірусу. Волинь забезпечена препаратами CoronaVac, Pfizer та Johnson. Є вакцина і для дітей віком від 5 до 11 років. Світло на вулицях не вимикатимуть цілу ніч. Таке рішення прийняли у Володимирській громаді. Дотепер вуличне освітлення працювало до 21:30. Міський голова Ігор Пальонка пояснює, вже 2 тижні «Укренерго» не встановлює ліміт споживання електроенергії на території Волинської області. А відтак у Володимирі та в селах громади ліхтарі вмикатимуть, як тільки темнітиме, і вимикатимуть вже вранці. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Знайшли вандалів, які понищили кликунів у парку. ПВК «Редан» – субкультура з Росії добралася до Луцька. У Луцьку ДТП із маршруткою та вантажівкою. Вандалів, які зламали кликунів, розшукали. Учора ми повідомляли про пошкодження скульптур кликунів у парку імені Лесі Українки в Луцьку. Нагадаю, 2 кликунів зрізали невідомі вандали та викинули. Віднайшов їх небайдужий лучанин і заніс черговому луцького зоопарку. Співробітники кримінальної поліції оперативно отримали і опрацювали відео з камер спостереження. На відеозаписі було видно 3 хлопців, які нищать скульптури, однак обличчя порушників були нечіткі. Що ускладнювало пошук. Незважаючи на це, порушників встановили та розшукали. Всі вони – мешканці Луцька, 2 – 19 та 1 – 17 років. Наразі вирішується питання правової кваліфікації цього порушення. В Україні шириться субкультура з Росії ПВК «Редан». Її учасники вдягаються у чорний одяг та влаштовують масові бійки в громадських місцях. У такий спосіб підлітки виступають проти так званих офників – футбольних хуліганів, гопників тощо. Рух «Реданів» зародився в Росії. Там молодь прославилась сутичками в низці торгувальних центрів. Лише в одному із ТРЦ Москви за один вечір затримали 300 людей. На жаль, повідомлення про такі зборище підлітків почали з'являтися і в українських містах, зокрема в Полтаві, Дніпрі, Харкові, Києві, Житомирі, Львові та Франківську. Зібратися редани планували також в Луцьку біля одного із торгово-розважальних центрів 27 лютого. Там їх вже чекала поліція. Спрацювали на випередження, приїхали заздалегідь. Усіх учасників групи запросили до підрозділу поліції. Це більше 30 осіб, де з ними в присутності дорослих провели профілактичні бесіди, опитали і відпустили. Завдяки цим вжитим заходам та своєчасному реагуванню поліції підлітки не встигли нічого накоїти.
Повідомлення про збори Редани поширювали в телеграм-каналах. Існувала і спільнота ПВК «Редан Україна». Ось останні повідомлення звідти. Все більше заруб не буде, наших братиків шманають слідаки з поліції. Так, у нас триває війна, це не час для міжусобиць. Ворог хоче посварити нас. Зараз ми маємо бути зібрані, як ніколи. Тому було прийнято рішення закінчити це раз і назавжди. Групи Західного регіону розформовано, з адмінами проведено профілактичну бесіду. У Луцьку на вулиці Глушець сталася аварія за участі маршрутки та вантажівки. ДТП трапилося вранці 28 лютого. На світлофорі біля центрального ринку водій вантажівки, ймовірно, не врахував дорожніх обставин та заднім ходом в'їхав маршрутку. В автобуса розбите бокове скло. На щастя, обійшлося без постраждалих. На вулиці утворився великий затор, рух був ускладнений. На місці працювала поліція. Зупинили за непристебнутий ремінь. У неділю в Ковелі патрульні зупинили автомобіль Toyota Corolla за порушення ПДР. 29-річний водій не був пристебнутий ременем безпеки. Під час перевірки документів поліцейські встановили, що номерний знак автомобіля не відповідає транспортному засобу, а чоловік не має з собою посвідчення водія та полісу автоцивілки. Окрім цього, охоронці порядку виявили, що керманич перебуває у стані сп'яніння. Результат перевірки на приладі Драгер виявився позитивним – 1,44 проміле. Це перевищує норму понад 7 разів. На водія склали протоколи одразу за 4 правопорушеннями. На завершення про спорт. Волинянин здобув перемогу на чемпіонаті з боксу в Польщі. Вихованець Володимирської ДЮСШ Ігор Павлюк виграв прибережний олімпійський чемпіонат з боксу у Польщі, який проходив 25-26 лютого в місті Члухів. Про це повідомила його тренерка Юлія Семко. «Завжди приємно бачити своїх вихованців на п'єдесталі», – написала тренерка. Відзначу, що спортсмен під час війни продовжує тренуватись у Польщі. Вітаю з перемогою і зичимо нових звитяг. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube-канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!